бажали, ми просто відчували це любов. Було ночами ламало, хоч відстань два квартали, ми просто відчували це любов. Зі стелі капала вода у каву, дах протікав, а в нас не іграв. Під сливу мило засинала ти, назовні грів, а в серці тихо. Зі стелі капала вода у каву, а ми сміялись, промокші хворі. Бо твоя посмішка така яскрава, що коли я далеко бачу в темноті, як зорі. А ми сиділи, мовчали, людей не помічали. Ще хватить, відтоді саме ти, тільки разом опираємося в нашому, якому живемо ми жити. Я кину курити, лиш тебе коли зустрів. Купає почуття, ніби цифри в числа пи. Як тече плину час. Пам'ятаю запах у школі столове. Ставаю разом і рівенство. Хай ти чеше швидше, бо зазвичай ми не вчасно. А ми сиділи, мовчали, людей не помічали, просто відчували це любов. Було ночами ламало, хоч відстань два квартали, просто відчували це любов. Ти це бачила? А хто це? Як це хто? Це ж Леська, яка до тебе у нас адміном працювала. Точно. А її тут не впізнати. Правда, кажуть, що вагітність змінює. І прикрашає. І фільтрів ще кілометр. І обробок. Постановочна фотосесія. Це ж не живі кадри життя. Мені здається, чи ти трохи заздриш? Чому тут заздрити? Подивись її профіль. Ти тут бачиш хоч одне фото з потенційним батьком дитини? Ну, може, він не любить фотографуватись. А може, дитина народиться без батька? В кожному разі, це не наша справа. А ти Олі вже показуємо? Та ти що, не треба. Оля і Андрій тільки почали зустрічатись. Їм тільки бракувало зараз новин про його колишнє кохання. Ти пам'ятаєш, як він страждав за Лесою, і Оля все це бачила. Добрий день, дівчата. Добрий день, Лілія Леонідівна. Давно вас тут видно не було. Богдан Петрович на місці? Так, на місці. Я без запису і без попередження, але дуже хочу з ним поговорити. Ходімо, я проведу. Я думала, ви за кордоном. Я була за кордоном. Вчора пізно ввечері повернулася. У справах? Сюди на консультацію. Ліля, яка ж я рада тебе бачити. А ти така бріденька і сумна. Переживаєш через Балюка, так? Та я вже й не згадаю, коли ми з ним востаннє говорили. Бідненька. А я нашу з ним останню розмову пам'ятаю. Ніби це було вчора. І вірю, що він живий, що повернеться. Чекайте, що значить повернеться? Звідки? То він же зник. Не повернувся з бойового. Я думала, ти знаєш. Не знаєш. Вперше чую. Богдане Петровичу, ми домовлялись.
За першого ж порушення Мельник вилетить звідси. Домовлявся, так. Ось на Мельника скаржаться батьки військового, які спільно з дружиною заморозив ембріони. Вони стверджують, що Мельник за хабар погодився віддати їм ембріони і зробити вигляд, що вони загубились. Ну, Мельник підходив до мене, питав, чи можна використовувати біологічний матеріал від невідомого донора. Казав, що у кривосховищі є ембріони без маркувань. Я, мабуть, планував якусь аферу з ембріонами. Все добре, що батьки військового зрозуміли, що не варто порушувати закон. Ти зрозумієш, що цієї заяви мало, щоб звільнити його за стати, його слово проти їх слів. Так звільнить його за власним бажанням. Він же приносив вам заяву? Приносив, а потім її забрав. У мене їх дуже хитрий тип. Годно, не Петрович. У мене складається враження, що ви просто не хочете його звільнити. Мельник як людина мені дуже не подобається. Але поки в нас немає іншої людини на цю посаду. А пацієнтів у відділенні репродуктології багато. І тут мої симпатії чи антипатії взагалі не важливі. Ну що ж, добре, тоді я сам поговорю з Мельником. Я й буду шукати нову людину на цю вакансію. Добрий день. Ліля, яким вітром? Вибачте, будь ласка, що я без попередження, але мені дуже треба з вами порадитися. Адміністратор, слухаю. Добре, я запишу вас на наступний тиждень. Ні. Добрий день. Добрий день. Я до подруги, вона вчора народила. Ой, вибачте. Під кондиціонером продуло. На дворі літо, а в мене ніс закладений. А знаєте, до новонароджених краще зі шмарклями не ходити. Коли стане краще, тоді прийдете. У мене також нещодавно був закладений ніс. Дефлю? Зателефоную до свого сімейного лікаря, проконсультуюсь. Антонівна, дарма ви сказали ластівці про Болюка? Чого це дарма? Вона ж не знала. Ніхто й досі не сказав. Не знала, могла б і далі не знати. Не можна мовчати, коли знаєш щось дуже важливе для іншої людини. А ця людина не в курсі. Ну, навпаки, краще мовчати. Ви знаєте, що колись вісникам поганих новин відрубували голови? Уяви себе на місці такої людини. Всі навколо знають щось важливе для тебе. І що може вплинути на твоє життя, на твої стосунки. І мовчать не кажуть. Тобі це сподобалося? У мене таких ситуацій ще не було. Але я точно знаю, що краще у чужі стосунки і у чужі справи не лізти. Щоб потім не бути крайньою. До речі, ти бачила Леся, в яку був закоханий Андрій? Викла фото. Вона вагітна. Живіт же величенький, скоро народжувати. То вона вийшла заміж чи просто з кимось зустрічається? Поняття не маю. І точно не буду це обговорювати ні з Андрієм, ні тим більше з Олею. Чого? Я б питала Олі, чи бачила вона. Що тут такого? Це не таємниця? Фото викладено для всіх. Ну а раптом це якось вплине на стосунки Олі та Андрія. Ну краще не лізти, це все якось не тактовно, а я не хочу порушувати особисті кордони. А якщо хтось на вулиці впаде, ти теж пройдеш повз, щоб не порушувати особисті кордони. Це зовсім інше. Все, мені потрібно працювати. Немає часу на розмову. Розкажи, в якій має бути фазі ця луна, щоб ми знайшли.
знайшли необхідну карту на вірний шлях. Якщо вона не скаже нічого, може ми і шукаємо не там, що роби, не роби, скільки не ворожи, все підкажуть почуття. Добрий ранок. Добрий ранок. Я думаю, ти пішов. Я пішов за кавою. Не захотів не шпирати по шафах у тебе на кухні, тому вирішив купити каву в найближчому кіоску. Кава дуже доречна, бо вона якраз у мене закінчилась. А ще я купив круасани. Дякую. Ти що, справді подумала, що я втік? Аж так, по-різки, не прощаючись. Часом люди не знають, що сказати. Ти ж воліють просто мовчки піти. Ага, потім що? Вдавати, що ми з тобою не знайомі, коли зустрінемось на роботі? Ти не думаєш, що ця ніч була помилкою? Чесно, багато різних думок, емоцій і всі вони сумбурні. Але ця ніч була того варта. Чи ні? Так, було чудово. Але якби ми були у тебе вдома, я б, напевно, вранці втекла. Без пояснень і розмов. Тоді б я подумав, що я тебе розчарував. І не знав би, що робити далі. Як це складно все, після тривалих стосунків. Все ще живеш в минулим, боїшся обнялитись. Ми можемо зробити вигляд, що нічого не було. Я все зрозумів. Ти ще навіть офіційно не розлучений. А я досі бережу коробочку з перснем для Валі. Так, Антонич, я ж вчора так і не заїхав додому. Відразу до тебе. Доню, привіт! Тато, а ти скоро приїдеш? Так, скоро буду. Я тебе дуже чекаю. До зустрічі. О, я поїхав. Богдане Петровичу, доброго ранку. Я вже готова виходити на роботу. Добре. Виходьте, чекаємо вас. Добре, скоро буду. Який тиждень? 23-й. Живіт почав боліти тижні два, тому сильно боліло з лівого боку, нудота, блювота. Я подумала, що щось не так з вагітністю, пішла там до лікаря. Поставили діагноз запалення кишківника. Призначили дієту, а мені все гірше і гірше. Три дні тому приїхали на УЗД. Кажуть, сильне запалення, абсцес треба вирізати. А у мене там немає медичної страховки, плюс вони взагалі не гарантують збереження вагітності. Тому я на поїзді сюди, до вас. Добре. Почнемо з обстеження. Аналізи, УЗД, підключимо колег. Марія Антонівна мені сказала про Андрія. Про Балюка. Я не знала.
Для нас усіх це велика втрата. Але поки немає тіла, є надія. Тобі краще зараз не думати про це. Не хвилюватись зайвий раз. Бо якщо ситуація справді така складна, як ти описуєш, зберегти ваїтись буде дуже складно. Я вдома. Добрий день. Добрий день. Таня у себе в кімнаті, а я вже на обід кухню варю. Що б ми без вас робили? Дякую. Йду до Тані. Михайло Іванович, сьогодні Тані дзвонив Остап. Остап? Так. З Польщі? Так. Він сказав, що мама повернулася, і що ви не зараз, усі разом. Ну, напевне, ви про це вже і без мене знаєте. Вам же Олена дзвонила, правда? Та ні. Хоча, може, дзвонила, може, в неї інший номер. Може, я був на роботі і пропустив дзвінок. Ну, у кожному разі, я вас вітаю. Нарешті вона повернулася. І тепер буде все, як раніше. А вона ж сюди приїде? Остапа мама приїхала, і він дуже щасливий. Так, я вже. А коли ми до них поїдемо? Чи вони до нас приїдуть? Не знаю. А що ти там таке малюєш, ні? Це будиночок, в якому ми будемо всі жити. Допоможеш мені намалювати ще одне віконце? Так, звичайно. Але потім мені треба буде знову їхати на роботу. Та нічого, я вже звикла. От. Вагітність приблизно 5 місяців. Але через запалення кишківника стінка матки деформована, тому може бути похибка у терміні. 23-й тиждень – це те, що в мене в медичній карті. Термін встановили в Бельгійській клініці, там, де я робила вперше УЗД і аналізи. Ну, у будь-якому разі відмінність у терміні не впливає на загальну картину. Абсцес великого розміру, я не фахівець, але думаю, що будь-який досвідчений хірург призначить негайну операцію. Ну, порадимось ще з Михайлом Івановичем. Мені здається, у мене температура піднімається. Це може бути наслідком запального процесу. Марта Володимирівна, кладемо Лілі в стаціонар. Призначайте необхідні аналізи. Добре. Виміряємо температуру, зробимо крапельницю. Що завгодно. Головне, аби вагітність збереглася. Оксана Васильівна, добрий день. Добрий день. У вас у кабінеті вже чекає пацієнтка. Але ж запису не було. Я лише вранці подзвонила Богдану Петровичу, сказала, що вийду. А Тимофій Васильович Шумейко провів пацієнтку, сказав, що Богдан Петрович її до вас відправив. А, зрозуміло. Уявляєш, Ластівка нічого не знала про зникнення Балюка, а Марія Антонівна їй все вивалила. Щось сперечається зі мною, мовляв, треба відразу повідомляти людям погані новини. Ну, то, може, скажемо Олі, що Олеся вагітна? А Оля тут взагалі до чого? Вона точно до вагітності Лесі не причетна. Ну, вона, звісно, ні. Але ж Леся приїздила в Україну. Якраз приблизно 7-8 місяців тому. І вона дзвонила сюди, хотіла з Андрієм поговорити. Але його тоді не було на роботі.
Але ж цілком можливо, що вона його знайшла і вони зустрілись. А чого ти раніше мені про це не сказала? Бо я не люблю пліткувати. І взагалі це не моя справа. Капець, ану покажи цю фотку. Це ж якраз у Леськи термін вагітності 7-8 місяців. Дівчата, що це таке? Щось цікаве? Та ні. Ми новини обговорювали. Кажуть, податки піднімати будуть. Справді? А як це на нас вплине? Обов'язково якось вплине. Ось це ми і обговорювали. Податки. Ну так. Не лише ж нам про хлопців і про тривожність пліткувати. Їм же варто сказати, Оля? Навіть не думаю. Максим, ти бачив фотки Лесі? Так, бачу. Мені Ліда вже зранку показує. От чесно, як вам, дівчатам, вдається оце завжди бути в курсі подій чужого життя? Я за своїм не завжди встигаю, ви тут. А? А ти в курсі, хто батько? Чий батько? Як ти чиїч? Дитини Лесі. Угу. Тобі Андрій нічого не казав? Андрій, напевно, взагалі ще не знає, що Леся вагітна. Чи ти йому вже сказала? Звичайно, ні. Я взагалі вважаю, що цю тему краще не чіпати. Ні з ним, ні з Олею. Чому? Ну, нехай порадіють за Лесю там. А може не порадіють? А може вони з Олею взагалі посваряться, бо виявиться, що Андрій досі зітхає за Лесею. Угу. А в неї, до речі, в профілі фоток з хлопцем зовсім нема. Ліда теж так сказала. Ось бачиш? Угу. Тому й питання, хто ж батько дитини? Хто? Ну, точно не Андрій. Ну, вони з нею не бачились вже, ну, дуже давно. Це... Ви, може, й бачились, просто ми про це не знаємо. Люди не все завжди розповідають. Що? Алло, Марто Володимирівно, так? А, аналізи? Вже біжу. Вже біжу. Добрий день. Добрий день, Оксана Васильівна. Ось привів до вас мою кохану половинку. Добрий день. Добрий день. Ви як, маєте якісь скарги чи просто на огляд? А у мене було складне поранення, а я вже відновилася та планую повертатись на службу, але в мене невелика затримка, тому вирішили перевіритись. Добре, зараз це перевірено. Ляйте на кушетку. Мене вже поклали в палату, обстежують. Коли щось буде зрозуміло, то я наберу тебе. Угу. Ліля, ти мене вибач. Я не хотіла тебе засмучувати. Дарма я тобі сказала про Балюка. Дякую, що сказали. Бо я збиралася з ним побачитися. Я не знала, мені ніхто не сказав, ні з волонтерського хабу, ні з мобільного госпіталю. Ніхто не подзвонив, не написав. Навіть гончар. Ну, ти не родичка, тому офіційно тобі, звичайно, що ніхто не повідомить. Ну і всі знають, що ви з Борюком розбіглися. Ти ж поїхала за кордон зі своїм колишнім. Ми тут вільного часу майже не маємо, але пліткувати все одно всі встигають. Я думала, що роблю правильно. Але я все одно люблю Андрія. Я просто всіх обдурила, в першу чергу себе. А дитина чия? Добрий день. Лілія Леонідівна. Власне, Марта Володимирівна сказала взяти кров на аналіз. Добре. Ну,
Я вас вітаю. Ви вагітна. Приблизний термін – 6 тижнів. Яке щастя. Поставити мене на облік? Ну, зазвичай на облік ми ставимо не раніше 10-го тижня. Але я не знаю, де я буду в цей час. Тому краще зробити все зараз, якщо можливо. Звичайно, можливо. Тоді спершу почнемо з аналізів. Угу. Добрий день. Добрий день, Михайло Іванович. Михайло Іванович, там Лілія Леонідівна питала, коли ви до неї зайдете. Ліля? Так. Ластівка? Так. Вона тут? В палаті. Несу аналізи в лабораторії. Може, затримайся? Ще хоча б на кілька днів. Не можу. Астролог чекає, якесь важливе завдання. Завтра поїду. У нас зранку ще купа часу. Як гадаєш, хто в нас буде? Хлопчик чи дівчинка? Дізнаємось, коли народиться. Та ні, раніше. На УЗД буде видно. Я не знаю, коли я знову зможу сюди приїхати на УЗД. Ти ж це розумієш? Ну, тоді підемо разом у УЗД десь в лікарні, яка буде ближче до твоєї служби. Де б ти не була, я до тебе приїду. Михайло, дякую, що зайшов. Чому ти мені не подзвонила? Могла хоча б написати. Я так швидко збиралася. Стільки думок було в дорозі. Я сумнівалася, куди йти і з ким радитися. Потім зрозуміла, що тільки сюди. Я маю сказати тобі щось важливе. Я вже знаю. Андрій 500 і мені, і Марія Антонівна сказала. Ми віримо, що він повернеться. Лілі, я подивлюсь аналізи. Ми порадимось з колегами. Якщо буде потрібна термінова операція, ти готова? Так. Я тобі довіряю. Головне, збережи мою вагітність. Я знаю, що ти зробиш для цього все можливе. Андрій, потрібні результати аналізів Лілії Леонідівни. Так, ось вони. Там, здається, сильний запальний процес. Так, все гірше, ніж я думав. Слухай, Андрій, я не знаю, чи варто тобі про це казати, але... Про тепло фотки вагітна Олеся? А, ти вже бачив? Ну, звичайно, бачив. Полайкав, навіть комент залишив, що бажаю їй легких полоїв і обіймаю. Правда? Так і написав. Ну, звичайно, від щирого серця. Ага. Нехай воно буде щасливо. Ну, я думав, ти засмутишся, чи будеш переживати. Так? Макс, та через що? Ну, я бажаю всього найкращого. І радію за неї. Слухай, Христю, напевно, та дитина все ж таки від Андрія. Яка дитина? Дитина Лесі. Ну, Лесю, яку ще був закоханий наш Андрій, лаборант. То я вже зрозуміла. Чому ти так думаєш? Ми ж навіть не знаємо, чи вони бачились. І навіть якби вони бачились. Ти що, ще не бачила? Андрій цю фоточку лайкнув, ще й комент написав. Точно тобі кажу, дитина від нього. То може він просто комент написав? Ага. А чого тоді у Леськи в профілі зовсім немає фоток з іншими хлопцями? Слухай, треба сказати Олю. Ні, в якому разі, ти що?
Катерина, я хотіла спитати. Вибач, мені терміново треба готувати операційну. А що це здоров'я? Слухай, Крися, мене дуже турбує одне питання. Я хотіла спитати Дарину, але, може, ти теж в курсі? Вибач, я дуже зайнята. Давай пізніше поговоримо, добре? Добре. Аналізи погані. Запальний процес всередині наростає. Ще трохи і почнеться перитоніт. Ми ж всі розуміємо, чим загрожує перитоніт через розрив кишки. Тут же буде недозбереження вагітності. Що ти пропонуєш? Негайно оперувати. Слухайте, ну ми ж не клініка загальної хірургії. Ну, в Києві є чимало профільних хірургічних відділень. Ну, врешті-решт є приватні клініки. А ви знову думаєте про правила, про протокол? Марта Володимирівна, Ліля прийшла до нас за допомогою. Це зараз не питання медичного протоколу. Михайло, я готовий йти з тобою в операційну. Добре, але нам будуть потрібні додаткові руки. Марта Володимирівна, ви з нами? Привіт. Привіт. Сьогодні у тебе друга крапельниця? Так. Я готова. А в нас є година часу до процедури, і приїхав раніше. Хочу познайомити тебе з однією людиною. Знову сюрпризи. Що це за людина? Це твій майбутній донор кісткового мозку. Позивний у війську «Піранія». А у цивільному житті вона має дуже гарне ім'я. Меланія. Меланія. Так звали мою бабцю. Піранія, тобто Меланія, зараз ще у госпіталі після операції. Ми домовилися зідзвонитися. Відеозв'язку. Ти не проти? Приїхали. Вам допомогти? Та ні, не треба. Я сама гостинці донесу. Як скажете. Ходім. Піраня, до тебе гості. Милоська. Милоська. Милося моя. Яка ж ти, бліденька. Ну, не буду заважати. Тітка Дану. Я так рада тебе бачити. Дякую, що приїхала. Ой, гостинці привезла. Все домашнє, натуральне, смачне. Усе, як ти любиш. Дякую, у нас тут всього вистачає. Але домашнє завжди в радість. Поділюся з побратимами. Ну, розказуй, як ти тут? Та все нормально, мені вже значно краще. Я хотіла, щоб ти приїхала, щоб ми разом поговорили із нашою родичкою. Якою родичкою? Вона в Києві. Ми випадково знайшлись, але генетичний аналіз підтвердив, що ми близькі родичі. Ну, ти розповідала про свого діда. Напевно, це з його родини. Ну, тієї, що лишилася, коли його вислали в Сибір. А, я сама її ще не бачила. Так хвилююся страшно. Ми домовилися з відео зідзвонитися. Ну, я вже теж хвилююсь. Ну, відповідай. Алло. Алло. Добрий день. Ми тут удвох із Людою. Добрий день. Ми теж удвох. Зі мною моя тітка Дана. Добрий день, Люда. Ой, які ж ви з Милоською подібні. Так, правда, подібні. Я ніби зустріла старшу сестру. Це так дивовижно. Ми справді подібні. І тебе звуть Меланія. Так звали мою покійну бабцю. Мій дід розповідав про свою першу дружину, яку він загубив під час радянських репресій. Її звали Меланія. Його вислали в Сибір.
Потім він осів на Донбасі. На захід України повертатись забороняли. Він писав до Меланії, але вона не відповідала йому. Листи повертались. Ну і потім він зустрів нове кохання, мою бабусю. Наша сім'я переїхала, тому листи поверталися. Бабця Меланія більше не вийшла заміж. Любила діда до смерті. Ми обов'язково побачимось. Я приїду, коли одужаю. І я приїду. У нас не дуже велика сім'я, але ще точно людей шестеро захочуть з тобою познайомитись. У нас добре влітку. Приватний сектор, цей будинок, подвір'я. Ми всі будемо дуже раді тебе бачити, Людочка. Я дуже рада, що ти знайшлась. Я обов'язково до вас приїду, коли одужаю. Виражений спайковий процес в тазу, сигмоподібна кишка та матка вкриті фібрином. При розділенні злук розкрився абсцес. Беремо бок посів. При такому пельвіоперитоніті можемо не зберегти вагітність. Виділив запалений дивертикул. Стінка кишки ціла, перформації немає. Робимо резекцію сигмоподібної кишки з дивертикулом. Якщо шви витримають, можливо, вдасться зберегти вагітність. Кишковий шов в умовах перитоніту дуже ризиковано. Будемо сподіватися на те, що організм впорається. І спрацюють дренажі, і антибактеріальна терапія у післяопераційному періоді. І головне – збережеться вагітність. Якби Лілія приїхала на день-два пізніше, невідомо, чим би все закінчилося. Добре, що все позаду. Відновлення буде складним, але прогноз позитивний. Михайло Іванович, схиляю голову. Ви блискучий хірург. Дякую. Ви маєте рацію, коли завжди пам'ятаєте про протокол. Але протокол не може бути важливішим за людину. Богдане Петровичу, дякую за цей досвід. Ну, ось же, вона написала, що це щасливий батько дитини. І ти їй повірила? Звичайно, повірила. Хіба люди можуть жартувати на такі теми? Ну, покажи. Нічого такий батько дитини. А мені здається, вони гарна пара. І виглядають щасливими. І нас Андрій тут точно ні до чого. А ми собі вже накрутили. Добре, що ми Олю хоч нічого не сказали. А я ж казала, не треба ніколи людям приносити погані новини. Бачиш, все само собою вирішилось. Дівчата, добре, що ви тут разом. А, до речі, ви бачили нову фотку Лесі? Ну, колишня дівчина Андрія. Та ні, не бачили. А що там за фотку? Вона скоро народить. Я дуже за неї радію. Не знаю, правда, чи Андрій бачив, але думаю, він теж порадіє. Але я не про це хотіла з вами поговорити. А про що? Дарина, ти вже знаєш, що Вікторія Павлівна тебе оштрафувала? На жаль, ти будеш взагалі без премії. І, можливо, навіть заплатиш штраф. За що? Бо хтось із відвідувачів поскаржився на гору, що в лікарні був собака. І скинули твою фотографію зі Смайлом. Це ж було 100 років тому. Я взагалі один раз зі Смайлом приходила. А штраф лише зараз не розумію. Ну, вона давно всім казала, що тебе оштрафує. Просто я сьогодні побачила відомість у бухгалтерії і вирішила тобі сказати. Чекай, я не зрозуміла, що значить давно усім казала. Тобто ви давно це знали і нічого мені не сказали? Ну, ти ж сама казала, що люди не люблять погані новини, і я не хотіла тебе засмучувати. А я думала, ти вже знаєш, ну, що тобі хтось вже сказав. Дарина,
Ірина, що трапилось? Чого ти плачеш? Уявляєте, Вікторія Павлівна мене покарала і мені не виплатять премію. І я про це дізнаюсь лише зараз, коли всі інші знали і ніхто. Ніхто мені нічого не сказав, ні півслова. А я не знала. Я б тобі точно сказала. Бо ти знаєш, я за те, щоб казати людям важливі речі. Навіть якщо це для них неприємно. На відміну від деяких, хто вважає, що всі неприємні новини треба замовчувати. Щоб не бути вісником біди. Та ну вас. Ну не плач. Пиріжків хочеш? То ходімо зі мною. Гроші ти ще заробиш, а от нерви треба берегти. Пішли. Операція пройшла успішно. Абсцес ми видалили, до перитоніту не допустили. А моя дитина? Вагітність збережена. Зараз відпочивай, про все поговоримо потім, пізніше. Дякую. Поговориш? Я потім передзвоню. Завтра. Алло. Які плани на вечір? Ну, плани банальні. Приїхати додому, приготувати вечерю. Я хотів би з тобою поговорити. Можна я до тебе зайду? Заїжджай, чекатиму. 10 поверхів слухали мій спів. Під твоїм балконом концерт. Я чекав всі дні, хоч би у любі. Побачити твій силует. Спогад старий, як проводжав тебе до дверей. І сусідки з верхніх поверхів. Випадкові свідки наших слів. Виклик таксі, чи пам'ятаю зустріч часи. І той дзвінок у двері по ночам, на які ніхто не відчиняв. 10 поверхів слухали мій спів. Під твоїм балконом концерт. Я чекав собі, хоч би у любові. Мінись. Це тобі? Звідки ти тут? Відправили у відрядження, ось вирішив заїхати додому. Ну, тут вже не твій дім. Саме, я так втомився цілий день на ногах. Угу. Може, хоч запросиш на кухню, чаю запропонуєш? Чай з бутербродом і так. Нічліг не запропоновано. Добре. Переночувати можна і на вокзалі. А квіти? Я бачу, ти без мене не сумуєш. Тобі чай чорний чи зелений? Чорний. Дейв Гдейв, це твій колега по роботі зайняв моє місце. Гончар. А я з тобою це обговорювати не збираюсь.
А я можу не підписати документи і не дати тобі розлучення. Ну і навіщо? Що ти хочеш? Поговорити, відновити наші стосунки. Які стосунки, Денис? Ти так багато років хотів дітей. Зараз Валерія вагітна від тебе. Ви можете створити сім'ю. Ти будеш мати те, що ти хотів. Я не люблю Валерію. Я про неї не думаю. Я про тебе думаю. Ні. Я на цій гойдалці більше сідати не збираюсь. Ти сказав, що нам варто зробити паузу, забрав свої речі. Твоя коханка вагітна від тебе. І якщо зараз ти далі думаєш про мене, то тобі, я не знаю, до психотерапевта треба. А я? Я нарешті обираю себе. І все, я, вибач, я більше не хочу цього слухати. Тобі краще піти. Навіть без чаю? Денис, будь ласка, просто йди. Оксана, тут твій колега по роботі прийшов. Напевно, хоче порадитись щодо пасієнтки. Ти дуже навчався. Михайло, приходь, Денис вже йде. А Михайло так і буде мовчати? Ха, який слухняний. Дивний, що без шапки. Ти не захотів моїх порад. Сказав, що не будеш боротися за Оксану. То чому ти прийшов? Бо Оксана досі моя законна дружина. А знаєш, Оксана, я не вирішив нити, я залишусь. Договір на оренди квартири на мені, тож є тут цілком законно. Добре. Тоді піду я. Ходімо. Як ти мене бісиш? То, може, виріжеш мені? Ні? Чи ти тільки на словах такий сміливий? Ти ще пошкодуєш про це. Так, там чайник закипів. Бутерброди сам собі зробиш?